Партнер програми – ресторан-клуб «Галерея лицарів». Привіт, мої любі! Сьогодні вже четвер, а це означає, що вихідні вже зовсім близько. Ви вже знаєте, як будете їх проводити? Ні? Тоді ми можемо вам у цьому допомогти і зробимо це із задоволенням. До вашої уваги представляємо порцію найкрутіших львівських заходів, які ви можете відвідати цими днями. У студії Тетяна Іванів, і ми починаємо. Стендап Батл відсвяткував свій день народження. Відгримів концерт гурту «Бомбокс». Пройде вистава, концерт, монолог про найважливіше. Вже зовсім скоро у Львівському театрі імені Соломії Крушельницької відчуватиметься святкова та чарівна атмосфера, адже його сцену запалюватимуть талановиті зірки опери, яких влучно доповнюватиме симфонічний оркестр «Інсо Львів». А разом це буде справжнє різдвяне музичне диво «Львів Моцарт». У програмі «Дійства» звучатимуть твори українських та західноєвропейських композиторів, тож ви матимете нагоду насолодитися справжнім феєричним шоу з улюбленими шедеврами світової оперної музики. Дійство відбудеться 24 грудня о 6 годині вечора на сцені Львівської опери. Смак справжньої розкоші відчувається на грані двох відтінків. Найкращі речі – чорно-білі. Нещодавно у культурній столиці відбулася грандіозна подія. Стендап-батлу виповнилося один рік. І на честь свого дня народження для любителів хорошого, якісного гумору одні з кращих коміків країни підготували нову спеціальну програму. На цей раз дійство зібрало гумористів, яким раніше вдалося досягти переможного Олімпу та тих, хто у попередніх батлах зазнав поразки. Саме тому ця подія стала справжньою запеклою боротьбою, у якій хтось показував, що вартий перемоги, а дехто переконував, що тоді переміг не дарма. Цікаво дізнатися, кому ж дісталося звання тріумфаторів? Якщо так, тоді дивіться наш сюжет. Недаремно у народі кажуть, що сміх продовжує життя. І з огляду на деякі науково підтверджені факти, я чимраз переконуюсь, що вустами вчених говорить істина. Під час сміхотерапії у людини працює приблизно 80 м'язів тіла. І якщо комусь лінь ходити до тренажерного залу, але виглядати гарно все рівно хочеться, тоді львівські стендап-батли – це якраз те, що одним махом вирішить усі ваші проблеми. Ну, звичайно, біцуху сміхом не накачаєш. А от за принципом дії на серцевий м'яз – це практично те ж саме. Бо коли ми сміємося, серцебиття частішає і сприяє зниженню рівня холестерину в крові. Так що хвилина сміху прирівнюється до 25 хвилин занять аеробікою. А тепер уявляєте собі, скільки здоров'я отримали всі ці люди, котрі без зупину майже 2 години реготали від жартів найкращих стендап-коміків нашої країни, які приїхали у культурну столицю, аби разом із львів'янами відсвяткувати першу річницю стендап-батлу. Добрий день, мене звати Лера, і я з села. Можеш було і не казати, да? Бо вони і так поняли. Якось іще в залі з села? Так, звісно. Так усі взяли і призналися. Лера, я собі так подумала, де мені шукати людей з села? Та ясно, де, в центрі Києва. Стала, зацвітала, а ну-ка з села, і всі взяли і призналися. Серед числа присутніх на цьому дійстві ми зустріли також і зіркових гостей, більшість яких сиділи у першому ряду. І щоб ви розуміли, це якраз ті місця, на яких стендапери зазвичай шукають собі жертв для інтерактивного стьобу. Цікаво було спитати, чи готові вони дати відсіч комікам в разі чого. Ну, хай спробують. Я думаю, вони відчують моє табу. Наразі в мене його немає, тому що я вважаю, що я можу відповісти влучно на будь-що. Ми були на стендап-батлі, і якась жіночка чи дівчинка, коротше, дуже жорстко з мене так посміялась. Ну нічого, я все ж таки знову прийшов. Якщо нас сьогодні навіть підколять, значить ми комусь потрібні, це прикольно. Ну і тим більше цього разу ми вже підготувались трошки, цілу ніч придумували, як дати відсіч. Навіть так? Навіть так. Тараса, за нашого Тараса. Ви прийшли помститися, так?
Та для чого? Не потрібно боротися, потрібно просто отримувати кайф від будь-якої ситуації, в яку потрапляєш. І взагалі, якщо ти не готовий до якихось їхніх жартів, напевно, не треба приходити і в будь-якому випадку не сідати в перші ряди. Як-не-як, це день народження, це важлива подія. І погодьтесь, що свято повинно бути особливим. Тому для того, аби задовільнити свою цікавість, я просто не могла не спитати у кожного з учасників, що ж вони підготували для нашої публіки та чого взагалі від них варто очікувати. Чому ви вирішили прийняти вже вкотре участь у стендап-батлі? Вам тут сподобалось? Так. Та дуже цікава така ситуація. Я, виходить, минулого разу приїжджав, і в мене трохи сорочка тут пляму поставив. От, я ніяк не міг її відстирати, і в Харкові, да, дуже гарна пральна машина. І я дуже попросився організаторів, кажу, давайте, в мене є декілька речей, які треба попрати, перепрошую. І вони кажуть, приїжджай, звичайно, заодно виступиш зі стендапом. От, і приїхав, і якраз от, ну, два діла разом, тому що дуже гарно. Да, ви не знаєте, до речі, як воно щось вмикається. Жаль, я дуже з технікою. Жінки і техніка це дуже помогла. Ага. Що взагалі підготували сьогодні? Щось будуть якісь імпровізації? Чи плануєте сьогодні працювати на зал? Чи плануєте сьогодні імпровізувати з людьми? Якщо так, тоді Цікаво, сьогодні я спробую працювати не на зал, а від залу. Ну, виходить, я буду працювати в іншу сторону. Тобто глядач тут, я буду працювати туди. Ну, на задні коліси. Мені здається, що це цікава якась форма виступу буде. Стендап подобається тому, що я можу розказати про своє життя, про свою дружину, про свою родину, і ніхто не буде ображатись. Навіть родина, навіть дружина, особливо коли вона в Києві, а я у Львові, вона не буде ображатись, бо вона не знає, про що я буду розказувати про неї. Тому я буду розказувати про неї, про своє життя, а вже людям просто це подобається. От коли я розказую про своє життя, їм подобається, як я живу. Ну, взагалі, я в своїх виступленнях обычно общаюсь з залом. Единственное, что сейчас такой формат, что у тебя только 15 минут, и это немного ограничивает, потому что когда ты предоставлен просто выступлению, ты можешь и поговорить с залом, и рассказать материал, но когда у тебя 15 минут, ты думаешь, что лучше я 15 минут прям проверенных поставлю, чтобы все было круче. Так что пока не знаю, будет ли разговор с залом, но будут 15 прям хороших минут. Мне нравится, когда просто ломается четвертая стена. Мы со зрителем не так, что жертва, какой-то охотник, нет, мы вместе начинаем делать комедию. Я, ну, общаюсь просто, чтобы это было смешно. Реально искренне спрашиваю, чем человек занимается, чем он живет. И нету в этом такого, что так, мне нужно кого-то обстебать. Нет, это ж неправильно. Это жестко слишком. Не планирую интерактивить, но если придется, значит, это бывает порой неожиданно. Если что, буду к этому готов. А так, да, просто монолог. Дуже цікаво взагалі, чи будеш сьогодні працювати на зал, інтерактивити, чи будеш щось таке робити цікаве, не тільки працювати там з заготовленими якимись жартами, а працювати з людьми, чи щось таке можна від тебе очікувати? Можна очікувати, очікуйте, будь ласка, буду, тому що це в мене невід'ємна частина виступу. Я завжди маю десь 40% виступу, це імпровізація, це спілкування з людьми, це запитання, якісь відповіді, і от такий інтерактивчик буде по-любому. А дуже цікаво, коли ти обираєш для себе, можна так назвати, жертву. На що ти звертаєш в першу чергу увагу свою? На зовнішній вигляд, на настрій, як людина налаштована, відразу видно, коли люди веселі, коли люди сидять зажаті. До кого ти придираєшся найшвидше? В першу чергу придираюся до тих, хто сидить в перших рядах, тому що це, як правило, ті люди, які можуть собі дозволити прийти посидіти в першому ряді, і їм, от, як нікому іншому, ця увага потрібна. А потім собі по критеріям вибираю той, кого мені треба. Наприклад, сьогодні я буду говорити про худих людей, і от я виберу найхудішого з них і буду спілкуватися от із ним. По-любому будемо щось спілкуватися з залом, по-любому будуть там різного роду теми підніматися, можливо, навіть такі теми, які викличуть не ага, що ти все, може, не треба. Щоб було цікавіше людям стежити. Тому я думаю, буде максимально цікаво і максимально круто. Осторонь ніхто не, якби не можний осторонь, ніхто не залишиться байдужим. Серйозно, прислуговувати в церкві можуть тільки молоді хлопчики. Нічого такого. Просто тримати свічку, та, коли священник робить свої справи. Це абсолютно нормально. От. Та, бачите, кричить священник, так? Да, це нормально. Ходи в мою церкву. Каже дітинці, будеш плакати, будеш нечесний, віддам твій бутерброд тьоті.
І от дитина плакала і не слухалася, я сиджу і чекаю свій бутерброд. І тільки в Україні самі наївні дівчата, тільки вони вірять чекам в сільпо. Більше ніхто їм не вірить. Вони можуть місяцями не працювати і чекати фінансового благополуччя. Моя місяць сиділа вдома і чекала нові знайомства, ви розумієте? Наскільки наївні. Невозможно стать геем, просто посмотрев на геев. Я, дабы не быть голословным, посмотрел гей-порно. Два часа, жди качество. Шикарный фильм. И... Я не стал геем. Все нормально, все хорошо. Я пошел дальше. И все, я каким был, таким... Все нормально. Просто стал немного более артистичным. Самое странное, что когда ты 8 лет был в отношениях, после этого сложно начать какие-то новые отношения, потому что вот этот навык знакомства, он прям напрочь утерян. Набираешься смелости, подходишь к девушке, она тебе говорит: я не знакомлюсь на улице. Вот мне таким девушкам всегда хочется ответить: окей, до встречи в подъезде. Если вы хотите унизить сову, воспользуйтесь моментом, когда она поворачивает голову. Если вы хотите убить сову, ходите вокруг совы до характерного щелчка. У підсумку перемогу у цьому запеклому протистоянні отримали класики. За словами Богдана, шоу must go on. І у Львові стендапи планують проводити систематично. Однак на що варто очікувати на наступному батлі та хто стане його учасниками, організатори поки що тримають в таємниці. Чи є вже якісь там у вас задуми, кого хочете запросити, що це має бути, на що може взагалі орієнтуватися глядач на наступний раз? Скажімо, наступний рік не секрет, стендап-батл буде. Секрет, і тобто як є багато планів, то у нас пропрацьовано на найближчі там три вечірки вже вперед, орієнтованими датами, приблизними коміками. Але це якби, якщо тут секрет глядача, скажімо так, ви дізнаєтесь про це першими, як ексклюзивно Кріна Тику, перші будуть знати про це, але це якщо то для глядачів секрет, ну, щоб тримати інтригу. Давайте зараз ми відсвяткуємо цей рік, ми вже неофіційно встановити, ми ж його відсвяткуємо, а пізніше будемо помаленько порціями там інформації годувати наших якби постійних глядачів. Тобто люди, які нас приходять, щоб це було поступово, як кажуть, день народження, але святкуємо. Отож, черговий стендап-батл відбудеться вже у наступному році. І якщо ви хочете відвідати це дійство, тоді дивіться програму «Львів Арт». І ми про все розповімо вам першими. Каріна Бочук, Павло Кінас, Юрій Кісь, «Львів Арт». Відтворити тексти найпопулярніших українських письменників під музику талановитих співаків та композиторів, висвітлити думки, а якщо точніше, монолог про найважливіше у житті кожного з нас. Саме такою є місія цієї шоу-вистави. У цій версії театру «Арабесок» використані гострі політичні тексти Мажени Садохи, поєднані з лірикою Сергія Жадана та Юрія Андруховича, які у той вечір виконує місько Барбара. Цю незвичайну постановку важливо побачити та почути. А ще важливіше – зрозуміти її. Що ви зможете зробити 23 грудня о 7 годині вечора у театрі імені Лесі Українки. Смак справжньої розкоші відчувається на грані двох відтінків. Найкращі речі – чорно-білі. Ми завжди знаходимося у курсі всіх найгучніших подій Львова. І якщо ви також хочете знати усе, що стосується культурного життя міста Лева, тоді стежте за нами у соціальних мережах, підписуйтесь на канал програми в YouTube-сторінці. Та щодня на телеканалі «Правда тут Львів» дивіться програму «Львів Арт» та дізнавайтеся про все із перших уст. З вами була Тетяна Іванів. Зустрінемося вже завтра. Цілую вас! Па-па! Партнер програми – ресторан-клуб «Галерея лицарів».